Всім привіт! Сьогодні в канавці гості. Ми сьогодні говоримо з моїми друзями з Lemon Study, які нам трішки розкажуть про вступ в Польщу. Займаються різними напрямками, не лише Польщею, допомагають нашим українським учням вступати в закордонні вищі навчальні заклади. Сьогодні зі мною говорить Оксана. Прошу, представся трішки, розкажи про вас. Всім привіт. Мене звати Оксана, я директор компанії Lemon Study. Ми займаємося освітою за кордоном, допомагаємо українським абітурієнтам вступати в навчальні заклади в різні країни світу. Це і середня освіта, і вища освіта, і різні підготовчі курси, навчальні програми, курси по підвищенню кваліфікації. Дуже багато маємо різних пропозицій. Які країни найпопулярніші? Ну, звичайно, що у нас у Львові найпопулярніша країна – це Польща. І сьогодні ми більш детально будемо спілкуватися на цю тему зі Станіславом. От, в неї вже є, напевно, для мене багато запитань. Я собі підготувала. Ну, тема сьогоднішнього ефіру в нас – вибір міста і навчального закладу. Так, поговоримо про те, що краще вибрати, де краще вчитися і взагалі, як цей процес відбувається. Добре, ну то яке місто краще вибрати? От у мене таке перше питання – велике чи маленьке? І взагалі, які от міста популярніші серед абітурієнтів? Ну, давайте почнемо з того, що якщо говорити про Польщу, то в нас є декілька варіантів вступу. Це вступ в технікум після 9 класу, вступ на базі 11 класів на бакалаврат, вступ на магістратуру або вступ в поліцейські школи на базі базової або середньої вищої освіти для осіб, які досягли 18 років. І в залежності від того, куди цей вступ, ми, напевно, якось трошки по-іншому будемо підбирати місто, яке обирати для студента. Тобто можна вступати після 9 класу і після 11-го, як в нас в університет? Так. Я зрозуміла. То я так здогадуюся, що якщо після 11-го, то, напевно, це великі міста, а якщо після 9-го, то це вже менші, чи ні? Ну, напевне, після 9-го, якщо дитина їде сама без батьків, то краще вибирати маленьке місто, ну, спокійніше, і батькам буде спокійніше, і комфортніше в плані проживання, і дешевше в плані проживання. От, до речі, а де живуть діти? Якщо діти їдуть самі в технікуми, якщо ми говоримо про технікуми, так, то вони живуть в гуртожитках при цих технікумах. Вони хоч називаються інтернати. Проживання там недороге, 50 злотих в місяць і плюс харчування 100 злотих в місяць трьохразово. Вони знаходяться на території цього технікуму, за ними спостерігають весь час працівники технікуму, тобто дитина в безпеці. І якщо це маленьке місто, то, відповідно, якось воно і безпечніше, комфортніше. Так само щодо бакалаврату, наприклад, то студентам можна теж вибирати і більші міста, якщо вони, наприклад, хочуть одразу і працювати десь, і соціалізуватися. Та. Але варто зауважити, що там проживання буде дорожче. Ну, Варшава, столиця, там однозначно буде дорожче проживання. Краків, Вроцлав – це такі популярні студентські міста. От, якщо, в принципі, ви плануєте їхати вчитись на перший курс, і ви плануєте зосередитися суто на навчанні, то можна спокійно вибирати і невеличке місто, ви зекономите на проживанні, на транспорті тому ж самому. Якщо, наприклад, це Варшава, то, можливо, там доведеться добиратися з одного кінця міста в інше, що теж виносить копієчку. Ну так, я вчилася в Варшаві, і ми собі купували завжди абонементи на транспорт, тому що Варшава дуже велика. Навіть якщо жити в гуртожитку, ці гуртожитки не обов'язково знаходяться прямо біля навчального закладу. Є якісь фаворити, міста-фаворити по кількості людей, які туди вступають? Звичайно, що є. Це Краків, улюблене місто львів'ян. Дуже близько? Так. Це Варшава, Вроцлав і Люблін. Це такі чотири топові міста. І дуже часто, насправді, буває так, що батьки, в принципі, не здогадуються про те, що у Польщі є інші міста. От, і думають, наприклад, що Лодь – це
село якесь, на що нам таке Варшава, ті Кривий Ну, було ж не туристичне місто, тому про нього менше знають. Мабуть. Хоча, якщо вже, наприклад, обирати, якщо б я, наприклад, для своєї дитини обирала, то я б, напевно, обирала якісь такі більше міста ближче до кордону з Німеччиною. Тому що там і іноземних студентів менше, тому що дає змогу влитися більше якось в освітній процес, саме такий внутрішній. І плюс можливостей для подорожей більше, так, можливостей потім, можливо, на магістратуру десь в Німеччину поступити чи в Австрію. Ну, якось ближче до кордонів, в Європу, в світ. Ну так, а які міста там? Щечин з того боку? Так, Щечин, Бидгощ, Гданськ, Гдиня, Познань. Там дуже хороші університети також є, вони просто не такі популярні. Всі орієнтуються на цю ближче до нас. Ну, є батьки, дійсно, які орієнтуються зовсім близько до нас, прямо до кордонів, Жешув, Пшемишль, 80% студентів з України, і це просто ну, українська освіта вже якась виходить, я не знаю. Ну, ми не рекомендуємо так близько поступати. Ну, вже як їдете в Польщу, то вже занурюєтесь по повній. Тобто ближче до кордонів з Україною більше україномовних студентів. І відповідно і мову вивчити не такий великий шанс, тобто добре освоїти. Насправді ми співпрацюємо із різними компаніями, не тільки з університетами, і дуже часто нам роботодавці ці жаліються, що багато студентів з України, які закінчили в Польщі університети, не володіють на достатньому рівні польської мови. Це якраз ті студенти, які вийшли з університетів, де дуже багато українських студентів. Обирати треба золоту середину. Ну так, а от в мене тут ще є таке питання про те, які профілі зараз популярні для навчання і чому. Топові популярні спеціальності завжди кожного року запитують. Це право, медицина і англійська філологія. Це такі три запити. О, а я думала, всі на інформатику вступають. Інформатика теж. Але чомусь цього року, наприклад, у нас більше дівчат. І тому право, медицина і статистика за цей рік така. От, інформатика теж в топі запитів. Також туризм, менеджмент, бізнес спеціальності. І набирає популярності така спеціальність, як логістика. А, логіст. У мене, до речі, колись був учень, який на логіста поступав. От. Добре, а чи залежить від профілю взагалі вибір навчального закладу, наскільки залежить? Чи в Польщі всі навчальні заклади? Бо, наприклад, не знаю, у Львівському національному університеті дуже багато, великий вибір спеціальностей. Так? А в Польщі, от там теж такі університети, де великий вибір спеціальностей? Чи там є якісь направлені спеціалістичні заклади? Є університети широкопрофільні, є університети вузькопрофільні. Якщо ви хочете займатися, наприклад, подальшою логістикою, так, то, напевно, якщо є вузькопрофільні університети по логістиці, то, очевидно, що краще вибирати вузькопрофільний університет, в якого більша така дидактична база напрацьована в тому плані, який має налагоджену співпрацю з компаніями для практик, для стажувань, які в тому всій сфері варяться. От, наприклад, якщо ну, логістика – це університет логістики і транспорту у Вроцлаві. А якщо ви хочете займатися більше теорією, стати науковцем в подальшому, то, напевно, будемо рекомендувати вам університети державні саме, широкопрофільні, де дають такі ґрунтовні теоретичні знання. Якщо вас цікавить бізнес і в подальшому ви хочете займатися бізнесом, то хочу стати бізнесменом. То знову ж таки рекомендую вузькопрофільні бізнес-академії. Ну, з таких топових це Академія Олени Кузьмінської і Лазарського у Варшаві. От, Хандльова академія у Вроцлаві. Їх багато, насправді, у кожному місті є. І обирати треба, виходячи від того, яку ціль перед собою ви ставите, коли ви хочете вступувати у світ. А от всі ці заклади, вони які? Державні, приватні? Є і державні, і приватні. Між ними є різниця в тому, що державні фінансуються державою, а приватні самі по собі. Різниця в тому, що в них є різні рівні акредитації, тобто вони всі видають бакалаврат і магістратуру, але не всіх приватних, наприклад, навчальних закладах можна продовжити якусь наукову роботу. Піти в аспірантуру, продовжити далі розвиватися в науковій сфері, то ліпше йти в державну. Ну, але це вже можна буде змінити просто навчальний заклад після магістратури. А з приводу от ціна всіх завжди цікавить, ціна навчання взагалі в Польщі, які приблизно коливаються ціни, чи це дуже залежить від напрямку?
Ну, якщо в середньому говорити про вартість навчання в Польщі на польській мові, середня ціна 1200 євро в рік. Це так дуже згрубша, я говорю, середня ціна, тому що стартує насправді від 800 євро в рік і може закінчуватися 3 тисячами євро в рік. Залежить від університету, залежить від спеціальності. Популярні спеціальності зазвичай дорожчі. Такі спеціальності, якась адміністрація в охороні здоров'я, то вона буде дешевша. Можна і за 600 євро знайти спеціальності, якщо дуже постаратися. А конкурс великий? Ну, я так розумію, ми зараз говоримо про платне навчання. Так, про платне навчання ми говоримо. Конкурс не є великим, якщо це на платне навчання, але якщо це якісь такі престижні рейтинги університету, вони дивляться на оцінки. Бували такі випадки, що в якийсь конкретний університет студент не поступав, тому що не проходив по балу. Але ми завжди подаємо документи в декілька університетів одразу, щоб підстрахуватися. От. Ну так, це важливо, бо втрачається тоді просто рік. Так. Ну, це якщо приплатне навчання, але є ще безкоштовне навчання. Але чи всі українці можуть безкоштовно навчатись в Польщі? Чисто теоретично так. Навіть, я думала, ні. Чисто теоретично так. Треба бути уважним. Але для цього потрібно мати панствовий сертифікат на рівні С1. Ага. І ну, тоді так. Державні університети приймають на рівні з поляками. Ви проходите весь цей самий конкурс. Там вже конкурс великий може бути на місце, там може бути і 40 людей, і 150 людей, все залежить від спеціальності. Ну так, на державний. Зрозуміло. Ще є варіанти брати участь у конкурсах, які університети роблять, виділяють якісь бюджетні місця для іноземців. От ми теж допомагаємо нашим студентам з таким, але треба завчасно вже готуватися. От, наприклад, якщо ви плануєте вступ на 2021 рік на конкурсні місця, то вже з жовтня треба починати шукати, які варіанти є, то і вже подавати ті документи, там якісь праці наукові, наприклад, якісь есе. Це теж гарно. А ви допомагаєте з підбором, пошуком таких конкурсних програм так само? Добре. Ще в мене є таке питання. З якими закладами ви співпрацюєте найбільше, можливо? Перелічувати я всі заклади навчальні не буду, бо їх насправді дуже багато у нас партнерських. Ви можете більш детально ознайомитися з вузами у нас на сайті. Я думаю, що ви приходите. Так, я всі посилання залишу під відео. То... Так що заходьте до нас на сайт і ознайомлюйтесь з переліком вузів. Він, до речі, не повний, ми постійно його оновлюємо. Зараз ми в процесі якраз до оновлення інформації на сайті, тому, можливо, найближчим часом ви знайдете там багато нової і корисної інформації для вас. От, ну, з фаворитів цього року Ягеллонський університет. Ягеллонський в Кракові. Так. Цього року туди дуже простий вступ. А чому? Тому що там просто по результатам співбесіди, яка триває 15 хвилин через скайп. А вони так зробили, вони так завжди було, чи вони зробили? Цього року вони так зробили. У нас студенти подавали документи і проходили співбесіди ще весною. Співбесіди насправді виявилися неважкими для наших студентів, вони успішно їх пройшли і були зараз. Але співбесіда що, просто польською мовою? Ну, співбесіда польською мовою або англійською мовою, тому що у нас і на англомовне навчання теж поступали. І там запитують загальні речі. Запитували, чому хочеш навчатися Ягеллонському, чому Краків, чому ця спеціальність. Але, ну, наприклад, якщо це якась спеціальність, ніби глобальні економічні відносини, то можуть вам задати запитання, якби ви були президентом, що би ви змінили? А це був такий випадок? Так, ну, припустимо, що був. Так, щоб підсумувати тему вибору навчального закладу, то якийсь такий алгоритм покроково, так? Від чого потрібно? От я собі вирішила, хочу вчитися в Польщі. Треба вибрати навчальний заклад. Що маю робити? Якось... Ну, от, зрозуміти для себе. Захотіла ти вчитися в Польщі. Напевно, ти вже знаєш, на які ти спеціальності хочеш навчатися, чи ні? Ну, от треба визначатися. Треба визначатися. Якщо студент не знає, де він хоче навчатися, ми йому пропонуємо пройти тест на профорієнтацію. О, у вас навіть таке є. Так. І, виходячи від цього, ми пропонуємо спеціальності. І бачимо, що студенту подобається то-то, не подобається то-то, рухаємося в тому напрямку. І дивимося на університети. Ми, звичайно, завжди обираємо університети, які хороші рейтингові позиції мають. Ми питаємо, в якому місці він хоче жити, яка вартість навчання допустима, там, бюджет який на рік. І от в залежності від цих всіх
багатьох факторів ми формуємо освітню пропозицію. Студент, його батьки, які теж дуже активну участь приймають в вступному процесі, разом приймають якісь рішення, і ми вже більш детально надаємо інформацію про спеціальність, яку він обрав, і про подальші кроки вступу. Тобто визначитися спочатку зі спеціальністю, чим я хочу займатися, потім подивитися, що нам Польща пропонує по вузах, прикинути по цінах, що мені підходить, що не підходить, і тоді вже якби розглядати якісь певні конкретні заклади. Ну і місто важливо, місто, місто, де хочеться жити. Зрозуміло. Оксана, дякую дуже. Я думаю, наші глядачі теж дуже вдячні за таке інтерв'ю гарне. Багато корисних речей насправді, тому що потрібно для себе зрозуміти, що Польща велика, є багато різноманітних вузів, і спочатку треба просто визначитися, що я хочу, і можна підібрати для себе взагалі що завгодно, я так розумію. Спеціальностей безліч, пропозицій навіть насправді більше, ніж в Україні. Польщі швидше адаптуються під запити ринку праці, і з'являються такі спеціальності, як блогерство, наприклад. Вау! Це цікаво. До речі, я от здивована, чесно скажу, здивована. Добре. Ну, будемо завершувати. У нас це тільки перше відео про навчання в Польщі. Ми ще для вас якийсь матеріал цікавий підготуємо обов'язково. Тому будемо на зв'язку. До нових зустрічей. Дякую тобі, Оксана, дуже. Ну і до нових відео. Всім дякуємо за увагу. До зустрічі.